зробити екопарк лікарських рослин. Щоб люди приїхали, могли присісти на стільчики, могли під грибочок сховатись, побачити, як воно росте, побачити, як воно робиться, продегустувати, відпочити. Оце у нас, ну це в мене дуже в такій програмі. Слідуючи, ми хочемо зробити спеції з лікарських рослин, такі як фенхель, кріп, чебрець, м'ята, меліса, до окремих видів, до супів, до борщів, до м'яса, тих чи інших видів, до курей, для курей, для риби. Україна закупляє подорожник з Аргентини, листя подорожнику завозить з Аргентини. От ми його хочемо вирощувати в себе. Глуха кропива, сьогодні вона стала дефіцитом, її можна вирощувати в культурі. Теж будемо впроваджувати.